Ваші прописи. Не представляються поліцейські, не проводять розгляду справи, просто виписують постанову і в'їжджають. Це тільки що провели? Да, 16-13, Outlander. Скарга на поліцейських. Іменно на водія, не представився. 16-13 водій. 16-13. Автоматчик представився, все нормально, претензій немає, а той нагло заявив, не представлявся. Для чого? Видайте мені, пожалуйста, масочку, як закон требує. Візьміть, будь ласка. Ні, масочку. Це масочка така? Маска. Можете таку? Давайте на вулиці вийдемо і я там напишу заяву. Я не буду. Ви обов'язані знаходитися в масці. Не обов'язан. Чим? Ви хочете порушити мої конституційні права? Ні, при чому? Так, а ви Ну дивіться, 64 стаття Конституції нам говорить, що обмежувати конституційні... Да. Обмежувати конституційні права мають в двох случаях. Я не хочу, щоб ви обмежували мої конституційні права. А це кримінальна відповідальність. Якщо ви не хочете, давайте вийдемо, напишемо на вулиці заяву. І на вас я напишу заяву про кримінальний злочин. Обмежуйте мої конституційні права. Ну питаєтесь. Ні, ну давайте. А згідно 60... Підождіть, же є у нас постанова, согласно якої... Постанова? Да, согласно. Що має вищу юридичну силу? Конституція України чи постанова? Вам чисто принципіально ви не хочете одягати? Я не хочу захворіти. Тобто, якщо ми на вас составимо зараз протокол, Составляйте. ви будете обжалувати... Попитайте. Елементарно. Елементарно. Тільки я напишу кримінальну Як вас статтю. звати? Як вас звати? Без разниці, громадянин. Громадянин України, так? Да? Вам Мабуть. хочете з ким-то поспорити? Чи що? Ні. Я хочу просто написати заяву і поїхати. Узнати... В маске должен находиться, а ви не должны, да? Ну, у вас є внутрішня інструкція, яку ви повинні виконувати. Внутрішня. А вона до мене не касається. А згідно Конституції я маю право робити те, що прописано в Конституції. І обмежити мої права, згідно 64 статті, можете в двох випадках. Надзвичайний стан і військовий стан. Зараз нема не надзвичайного, не військового. Зараз надзвичайна ситуація, яка відмінена. У нас зараз не червона зона. А ваша внутрішня інструкція... Ну, зелена зона теж... А ваша внутрішня інструкція вас обов'язує. 220-й наказ обов'язує ходити в масках. А вас ні. Ваш наказ ні, до мене не відноситься. Це не тільки наш, це всі 220-й це наказ МВС, вас внутрішній. Та й при чому тут наші накази до постанови? Добрий день. Хочу написати скаргу на поліцейського, а мене обмежують мої конституції. Та ніхто вас не обмежує, раді Бога. Добре. У нас же ж А ви відповідальні, так?